Зараз в центрі немає світла. Кухня працює. Без електрики їжу тут готують на пічці з двома конфорками, робоча поверхня яких регулюється в залежності від об'єму каструль, петелень або казанів. У нас на завтрак була овсянка з підливкою, на обід у нас рассольник і на вечір у нас каша ячнева з підливкою. Поряд з кухнею клієнти центру пилять та колють дрова, доки перша черга людей їсть. Інші працюють. Потім вони міняються. Без діла тут майже ніхто не сидить, говорить директор закладу Володимир Тимошенко. Наша мета, щоб ці люди, безхатченки, які потрапляють до нас до центру, виходили з центру не як обуза для суспільства, не як потребітелі, такі от люди, які просто ви кружите мене і робите для мене що-небудь, а щоб ці люди, виходячи з нашого притулку, вони робили щось полезне для суспільства. На випадки, коли світла немає, а воно потрібне, тут є декілька генераторів. Один забезпечує циркуляцію води в системі опалення, інші вмикаються для різних побутових цілей. Холодно тут не буває, говорить Володимир Тимошенко. Котел, який забезпечує теплом основний корпус центру, твердопаливний. Та від наявності світла в мережі не залежить. Геннадій потрапив до центру менше року тому. Чоловік опікується худобою, птицями. Коли корови дають достатньо молока, виготовляє вершки та сир. А так марлю сплю і цю марлю виливаю то, що перевірено. Перевірено молоко, от це от кастрюлю виливаю сюди. Вся жидкість стікає, то залишається тут зверху чисто творог. Все, я його зжимаю, все, кладу груз на нього, такий, приблизно, мало. Короче, пол відерка, груз. І все, воно видавлює все от це от. Зазвичай корів доять спеціальним пристроєм, але зараз Геннадій здоює молоко, так, щоб напоїти чорного. Він вже сам п'є. Просто мені це по душі, я животних люблю, вони мене теж люблять, і тому мені якось прив'язані з ним. Вони бачать, що я нормальний. Роботящі, все, що вони корова, будь-яка скотина, вона бачить наскрізь чоловіка теж, який хороший чи плохой. Хто розбирається в будівельній справі, зараз зводять хол перед входом в основну будівлю. Майже 10 людей задіяні на фасуванні та розвозі гуманітарної допомоги селами Миколаївщини та Херсонщини. Ось так проходить процес підготовки пайків для миколаївців, для постраждалих сіл Миколаївської області, Херсона, також Херсонської області. Сюди ми возимо допомогу. Кожного ранку в 8:30 ми збираємося в цьому місці, підготовлюємося і ближче до обіду вже веземо цю допомогу. Раніше клієнт центру, а тепер соціальний працівник Олександр, показує та розказує, що зростає на місцевих городах в теплу пору року. Тут овочеву культуру. Тут у нас кабачки, кабаки, помідори, огурці, далі баштан і зелень. Щавель, редиска, лук, чеснок, петрушка і укроп. Зелень обробляють, заморожують і використовують взимку. Зараз на утриманні центру знаходиться понад 80 людей. Їх кількість щодня змінюється. Хтось їде, когось навпаки сюди привозять. Основний контингент – бездомні громадяни та люди з інвалідністю. З початком війни додались внутрішньо переселені особи. Зараз їх близько 10, говорить Володимир Тимошенко. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.